вороги на нашій землі. Вони заплатять за все. Зруйновані домівки. Зруйноване щасливе життя. На пролиті сльози батьків та дітей. Ось так на сцені місцевої школи мистецтва жили герої із книги «Незламні мураші» Лариси Ніцой. Виставу із одноіменною назвою презентували вперше. Понад тиждень діти готувалися, аби виступити перед широким загалом. Кажуть, було важко. Було важко, що часто хтось там не приходив. І було важко, бо навчити багато слів мені. І це довго, ці всі рухи, головне, це довго вчили танок. Спочатку було одне, що потім польку додавали. Усі актори – це діти, батьки яких брали участь у АТО та операції об'єднаних сил. Але діти дуже хотіли брати участь у такій виставі, тому що така вистава вперше. І ідея того, щоб в цій виставі грали саме діти воїнів АТО, ну, мені здається, що це теж заслуговує нашої уваги. Тому наші діти сьогодні були на сцені. Для школярів історія «Незламних мурах» дуже особлива. Здавалося б, дитяча книга, а описує мужних воїнів, які понад усе готові боронити рідний дім. Маленькі актори порівнюють їх зі своїми рідними. Коли мені було десь 3 роки чи 4, я не пам'ятаю вже, я тоді дуже злякалась, коли папа не вернувся додому ввечері. Мені вже плакати хочеться, я тоді так боялась за папу. Вона життєва і вчить людей, дітей, що треба стояти горою за друг друга, і сильні не ті, хто починають війну, а ті, хто розумніше закінчують її. І тут оця ідея надзвичайно просто показана Ларисою Ніцою і доступно. Діти дуже люблять читати цю казку. Оксана Медведєва, Ігор Павлюк. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.